Розпочинають благодійний велопробіг у парку Тараса Шевченка. Тут зібрали 49 учасників. Серед них – родина Симоненків. Анастасія Симоненко розповідає, кожного ранку на роботу їздять велосипедами. На велопробіг реєструвались онлайн та зробили благодійний внесок – 500 гривень. Ну, мій чоловік дуже полюбляє велоспорт, він захоплюється цим і дуже хоче, щоб я цим постійно захоплювалася, мені це теж подобається. І йому завжди хотілося брати участь в таких змаганнях. А тут якраз є благодійна така акція і тому заїзд. Тому дуже захотілося, у нас навіть не було ніяких вагань. Учасники реєструвались онлайн або робили це на місці. Під номером 17 буде їхати тернополянка Христина Вовк. Я побачила таку листівку, оголошення про велопробіг. І також вчора була на сервісі і бачила в веломагазині ще одну листівку про цей забіг. Отже, я вирішила, що це все-таки доля і варто взяти участь. Це найдовша моя дистанція, скажу так, бо попередня була 40 кілометрів, а це 53. Очікую гарно проведений час. Не ставлю собі такі цілі обов'язково дійти до кінця, доїхати, тобто стільки, скільки зможу. Хочеться, звичайно, до кінця. Андрій Сорока разом з друзями бере участь у велопробігу. Хлопець каже, усі вони купили велосипеди цьогоріч. Мені скинув друг посилання на цей пробіг, що є збір. Ми і так постійно катаємося, тут ще плюс збір і багато наших, так сказати, однодумців, які люблять їздити, тому нас це зацікавило і вийшли поїхати. Я робив плюс подарунок там обідно за 2000, щоб і медальку отримати, і ще якісь бонуси. Організаторка Леся Чернець каже, благодійний велопробіг «Тернопіль тепло» організували вперше. За її словами, учасники робили донати 500, 1000 та 2000 гривень. Кошти збирають на квадрокоптер для 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Дистанція – 53 кілометри. Будемо їхати в Літепло, там буде певна програма, буде змога переглянути фільм документальний про ігри нескорених і в учасників події буде змога поспілкуватися з одним з ветеранів, який брав участь в іграх нескорених від української команди, бо хочеться ще підняти тему повернення наших військових у цивільне життя. Під час велопробігу зібрали більше 70 тисяч гривень, каже організаторка Леся Чернець. Проте збір на квадрокоптер триватиме до 26 вересня. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.